Ми хочемо, щоб Україна була незалежною завжди. Одна! Єдина! Щоб Росія Україна! Одна! Не чіпала Україну ніколи. Тому що ми мирні люди. І хочемо бути з усіми в мирі жити. Здесь Харьков это не Грозный, это намного больше. Если они, тем более сейчас у нас оружие есть, которое нам помогли все. Поэтому это бред. Войны не будет. Ракетами они могут там что-то, и то это пока. Я корінна харків'янка, я волонтер, і у зв'язку з тим, що зависла загроза і ймовірність нападу Росії на моє місто, тому я сьогодні тут, і не тільки я, ми хочемо показати, що в Харкові є люди, які готові обороняти і дати відсіч.